способи, як цим боротися, ми тепло з Київщем, Чугуєм, який через 2 тижні зробив. Під надійним захистом, кошти нам надав місто Ахен, де ви були, де вас поважаю. Підписали більше 25 угод. За останні буквально військовим будівництвом різного роду закладів щодо реабілітації. То який реабілітаційний ментальний, відповідав? Ментальний. Але війна нас об'єднала і маючи його в області, напевно, до поліції така повага, як зараз є сьогодні. Тому що безпековий фактор відповідав. Дякую. Дуже хочеться цитувати вас у новорічному зверненні. Ви використовували нашу рідну мову, а ми поруч. Побудуємо нашу спільноту і за час війни, і після нашої перемоги. Ми, як бетон, нові об'єкти, які релоковані на Закарпатті, вони дають потужну бюджетну підтримку. Спільнота Закарпатті, яка складає 0,3% населення України. Цей компроміс, навіть до консенсусу можна дійти, а є такі, яких не можемо. І ми вирішили всі питання. Ці мандати 64, тобто 12%. Тобто угорці представлені пропорційно до того, як вони представлені у скомсу. Для яких є цей великий тягар, але вони справляються на відмінно. Абсолютна більшість. У нас є проблеми із тим, що дуже багато політична сила. Ми отримали 180 мандатів у різних радах, обласні. Просто жити на Україні і не відчувати ту біль, відчувати те, що там відбувається. І те, що ми тут робимо і грішимо, якщо, не дай Бог, накалюємо якусь. Тут мої колеги, і болючі питання є маса, але я вас не хочу зараз, тому що я бачу. Я дуже прошу, чим швидше. І знаємо, що... Дитячої лікарні Закарпатської обласної ради, депутат уже в 3-му скликанні обласної ради, член комісії. Ми також є батьком. І я тут представляю сторожу охорони здоров'я дітей, біля 300 дітей закарпатських діточок. На сьогодні розбираємося самі. Так, і я хочу ще подякувати тому, що на сторожі здоров'я дітей стоїть перша леді, яка має програму значить, здорового харчування діточок у школі. До побачення. Дякуємо вам і бережіть себе. Ми тільки почали наш діалог. Я в цьому абсолютно впевнений. Бажаю вам здоров'я, перемоги. До наступних зустрічей. До побачення. Слава Україні! Слава!